тему НАТО досліджували соціологи. Про їхні цікаві висновки нам розкаже кандидат соціологічних наук, ведучий рубрики «Соціологія» Олександр Шульга. Він же в студії. Олександре, що з'ясували соціологи, які є вже цікаві рішення? Ну, є дані щодо того, з ким, на думку українців, нашій державі буде більш безпечно. Можна це прослідкувати до майданівський час, настрої українців і зараз. І в цьому контексті розглядали і НАТО. І НАТО, і про це зараз і розповідемо. Отже, дізнаємося більше про українське суспільство. Сьогодні говоримо про те, який союз, на думку наших громадян, гарантував би безпеку Україні. Таке питання у своєму дослідженні поставили Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва та Центр Разумкова. Ставили його респондент там і в попередні роки, тож можемо простежити, як змінилися настрої українців. І ми традиційно зобразили це на графіку, зараз його побачимо. Отже, зобразили цифри за 12 і 16 роки, за цей рік. Отже, вступ до НАТО, якщо в 12 році до анексії Криму, до війни на Сході обирали лише 13%, то нині це вже порівняна більшість 43%. Натомість настрої щодо позаблокового статусу, ми бачимо, дуже сильно також змінилися. Якщо раніше вони були, превалювали серед українців, то нині зменшилися майже вдвічі, становить 25%. І також дуже помітно зміни сталися щодо союзу з Росією та країнами СНД у 4 рази з 26% до 7% нині. У регіонах думки щодо того, який союз гарантував би безпеку нашій державі, помітно відрізняться. Також зараз це побачимо на графіку. Отже, у нас синіми стовпчиками позначені прихильники вступу до НАТО, червоними стовпчиками прихильники союзу з Росією та іншими країнами СНД, жовтими стовпчиками прихильники позаблокового статусу і сірим ті, хто не визначився. Ну, бачимо, що у центрі та особливо на заході превалює у нас синій кольор, тобто прихильники вступу до НАТО, натомість на півдні та сході та Донбасі превалює у нас жовтий кольор, тобто прихильники позаблокового статусу. Ну і також, знаєш, треба зазначити, що у порівнянні з 12-м роком, якщо порівняти, як різні регіони відповідали, то навіть якщо порівняти з цими цифрами, то навіть на півдні та сході України, які були традиційно антинатівськими, які давали НАТО лише 1-2%, нині ми бачимо 25-29%. Тобто зміни дійсно разючі. Але що цікаво, що важко відповісти, як в 12-му році, так і зараз, 18%. 19%. Якось одна категорія так і залишилась. Це болото завжди є. Окей, і ще цікавий момент, що 13% було в 2012 році, 43% зараз. Це дуже велика різниця. Ну от шкода, що вплинула на це війна на Сході, очевидно. Шкода. Пасибі, дякую. Це був Олександр Шульга, кандидат соціологічних наук і ведучий рубрики «Соціологія».